Вітаю на каналі Рибалка з Володькою. Появився в мене вільний час. Знову приїхав на риболовлю. Сьогодні продовжую рибалити на бічний кивок. З наживки, в принципі, як завжди, в мене манка і червоний хрубак. Ну, хочеться піймати гарного окуня, тому була покльовка щойно. Тому поки що буду рибалити на червоного хрубака. Клас. Ну да, це не окунь, а це ось такий непоганий карасик. Причому клюнув він десь на глибині 30-40 см від дна. Перша рибка вже є. Тільки опустив мормишку і зразу покльовка. Продовжує у нас дути сильний вітер. Сьогодні, мені здається, дує набагато сильніше. Ух ти! Як на попередній риболовлі. Дивіться. Карасик тліє раз за разом. А ні, за око зловився. Але хрубака з'їв. Не знаю, можливо, він хрубака смакував, я підсік і він зачепився біля ока. Нічого, рибка тут крутиться. Так, наживив хрубака на мормишку і чекаємо на наступну покльовку. Надіюся, рибка буде клювати. Так, і є. О, а це окунець. Ну, він так загнув кивок донизу, що таку покльовку ні з чим не спутаєш. Ось такий полосатий, невеличкий, з'їв усього хрубака. Пливи, поклич мама і тату. Ого, мабуть, знову окунь, бо кивок так різко загнув до дна. Ну, рибка проявляє свою активність. Зовсім не ті покльовки, які були на початку травня. Нагадаю, на початку травня було досить прохолодно, і риба клювала так дуже-дуже в'яло. А сьогодні такі покльовки, що ого-го. Хрубака практично повністю риба з'їла, а там остався маленький кусочок. Не буду перенаживляти. Надіюся, щось так піймаю. Ну, або хоча б покльовку побачу. Рибка тут явно крутиться. Все дуже добре. Опа! Да. Кивок так гарно до гори припідняло. Ну, це точно карась клював. Але, на жаль, рибка на гачок не сіла. Бачу, чуть-чуть глибше, треба збільшити глибину. Ну, добре, речі, а може він... Опа, є! Так, цього разу клюнув король ухи. Йоржик такий ось невеличкий, під бороду забагрився. Ну, думаю, він наживкою точно цікавився. Черв'яка він любить об'їдати. Гарно клюнув. Якраз приміряв глибину. І кивок. Карасик зразу припідняв до гори. Така рибка.
Рибка сьогодні активна, поки що. Піймав я вже сьогодні три види риб. Це карась, окунь і йорш. Поки що рибалю лише на червоного хрубака, але думаю, варто і на манку теж пробувати. Знову проміряв глибину і цього разу клюнув мікро-йоржик. Так, пливе додому. А я надіюся піймати гарного окуня або нехай клюють карасі. О! Це вже більший йоржик клюнув. Досить непоганий розмір, як на цю водойму. Замітив, що в товщі води рибка не хоче покльовувати. Потрібно опустити мормишку на дно, постукати, по дну підняти муть, і тоді стається покльовка риби. Так, рибка припідняла кивок догори. І цього разу клюнув карасик. Є покльовка, хтось цікавиться черв'яком на мормишці. Але такі делікатні пощипування, мабуть, якась мала рибка. О, з'їла хрубака з мормишки. Будемо перенаживляти. Намотав манка на мормишку. Ну, рибалю вже десь 5 хвилин, скажу так. Жодної покльовки. Якось навіть дивно. Зараз прийдеться знову наживляти червоного хрубака. На манку, в основному карасик, рибка взагалі не реагує ніяк. Може тут на манку ще клюнути плотичка, верховодка, густера. Але глухо поки що. Не хоче рибка манку їсти. Так, тільки поставив червоного хрубака, зразу пішли покльовочки. Але якась дрібна рибка стягнула з мормишки. Тому перенаживляюся. На манку риба клювати не хоче. А ось на хрубака покльовки йдуть. Так, є рибка. Невеличкий йоржик. Червоний хрубак спрацював. Уху я не збираюся варити, тому йоржик пливе додому. Так. Почали клювати одні йоржики. Десь карасик відійшов. І ось король ухи покльовує. Розмір дрібненький, хай росте далі. Ось дивіться, як розщепірив свої плавники. Хрубака мені віддав. Рибку у воду. І закидаємо. В надії на карася або гарного окуня. Ну дивно мені чомусь, чого він не хоче клювати. Травень місяць. Мав би попастися хоча б один, який трофейний. Але поки що одна дрібнота кліє. А сьогодні взагалі тільки одного окунця піймав маленького. Думаю, через сильний вітер
не чути вам, як жаби квакають, пташки співають. Дуже гарний відпочинок на природі. Оп, чувак піднявся до гори. Мікроёржик клюнув. Гарний відпочинок. Рибка покльовує, дує сильний вітер, але заховався я від нього і зручно рибалити на боковий кивок. Не заважає мені вітер зовсім. Ну, надіюся, він не поміняє свій напрямок. Бо якщо цей вітер почне дути мені в лице, чи в ліву або праву сторону, рибалити буде дуже проблематично. Була щойно покльовка. Кивок так припідняло до гори. Можливо, о, є рибка. Почав клювати йорш. Причому по всіх місцях, де я рибалю. Вже пересів на інше місце. І все одно від того йоржика немає спасу. Таке враження, що він просто не дає карасю клюнути. А на манку карасик клювати не хоче. Ого! Як кивок загнуло донизу. І знову йорш. Так, навіть не знаю, що це робити. Такий невеличкий йоржик. Він дубасить, грубо кажучи, раз за разом. Рибалі вже близько 10 хвилин на манку, жодної покльовки. А зараз, як поставлю хрубака, почне йоржик надоїдати. Чи той карасик відійшов? Чи він просто закрив рот і не хоче їсти? Не знаю. Але на манку жодної покльовки. Якась рибка капризна стала. Тільки прийшов, покльовки були одна за одною. Карасик гарно кивок піднімав догори. А зараз стало глухо, як в танку. Так, знову йорш наживив хрубака. І клює дрібнесенький йоржик. Вертаюсь на попереднє місце. Маю ще 10 хвилин на риболовлю. Надіюсь, який карасик або окунець клюне. Підходить моя риболовля до завершення. Треба їхати вже додому. В принципі, рибалкою задоволений. Як тільки приїхав на це місце, почав клювати карасик. Зловив я декілька цих рибин. І вже потім підійшли йоржики дрібні. І почали мені надоїдати. Червоного хрубака з'їдали дуже швидко. Пробував я ловити рибку на манку, покльовок не було. В принципі, рибалкою я задоволений. Гарно відпочив біля води. Але дуже мені хотілося сьогодні піймати якогось трофейного окуня. Не знаю, чому та рибка клювати не хоче вже другу рибалку підряд. Не піймав жодного хорошого окуня. Зазвичай в травні трофейна рибка рідко, але проскакує. Ну нічого, можливо, на наступній риболовлі вдасться зловити окуня. Рибалив я сьогодні боковим кивком з наживки. Як вже казав, була манка і червоний хрубак. Манка не працює поки що. Така риболовля відбулася. Дякую підписникам та гостям каналу, що додивились відео до кінця.
зустрінемося на наступній риболовлі. Якась рибка об'їла хробака на мурмишці. До зустрічі!